Тут ми бачимо не два і не три песика, але вони поки маленькі, вони спокійно можуть жити разом. У центрі поводження з тваринами сотня вольєрів для бездомних собак. Іноді в одному доводиться утримувати по кілька тварин, розповідає речниця центру Ольга Голубєва. Коли вони будуть рости, їм треба буде більше місця. Це собачки безпорідні, тому ми не можемо точно сказати, якого саме розміру вони виростуть. Голубєва каже, зараз у притулку живе близько 500 собак та півсотні котів. Без хатьок. Зробити реконструкцію та розширити центр вирішили 3 роки тому. Плануємо ще за тими вольєрами, що вже існують, побудувати ще сотню нових вольєрів. Розширюватимуть і адміністративну будівлю. Ось такий вигляд вона матиме після реконструкції. Там планують облаштувати реабілітаційний центр. У новому реабілітаційному центрі заплановані спеціальні кімнати для реабілітації собак та котів з басейнами, зі спеціальними тренажерами. Також ми плануємо збільшити кількість операційних, кількість маніпуляційних залів та, звичайно, збільшити стаціонар та перетримку для післяопераційних тварин. На реконструкцію притулку з міського бюджету надали понад 22,5 мільйони гривень. Договір з комунальним підприємством «Харківспецбуд» уклали напряму, без проведення аукціону, говорить представник Харківського антикорупційного центру Володимир Рисенко. Друге питання викликає смета, кошторис, за яким уклали цей договір. Тому що уклали, припустимо, в кошторисі щебінь 1450 гривень, найнижча ціна – 700 гривень, рівно в 2 рази дешевше. Той же пісок в прямому договорі стоїть 500 гривень за тонну, а той же департамент шляхового господарства тієї ж самої Харківської міської ради покупає за 300. Відкриті торги проводилися двічі та були скасовані через недостатню кількість пропозицій, розповів телефоном юрист комунального підприємства Сергій Решетько. Говорить, укладаючи угоду напряму, не порушили закону. Щодо вартості матеріалів, то у пропозиції ціни вказує підрядник. Звісно, при переговорній процедурі ми не можемо перевіряти ціни именно на материалы. Они должны не превышать, вернее, соответствовать объему работ и не превышать общую стоимость предмета закупки. Чому закупатимуть матеріали за завищеними цінами, Суспільне протягом дня намагалося дізнатися в компанії підрядника. У приймальні на дзвінки не відповідають. Із цим питанням звернулися і до керівника міського департаменту житлово-комунального господарства Семена Сироти. Він пообіцяв надати інформацію пізніше, посилаючись на зайнятість. Речниця ж центру поводження з тваринами Ольга Голубєва каже, ремонтні роботи у притулку мають почати наприкінці осені. Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.